Вітаю вас на каналі Оленка Вишиває і запрошую до перегляду нової серії мого вишивального щоденника. Як завжди, по традиції, ми будемо з вами крутити рулетку, обирати мені вишивальні завдання і, звичайно ж, одержувати задоволення від улюбленого хобі. Сьогодні у мене 19 серпня, тож давайте розпочнемо, подивимося, яке перше завдання мені обере рулетка, що я буду вишивати. Так. Ну і я вже бачу, що це буде мій найдавніший процес. Процес за схемою Dimensions, прогулянка в місто. Вишивку, яку мені потрібно вже давно завершувати. Так, скільки ж тут буде в мене півхрестиків. Так, рулетка обрала мені 400 хрестиків, тобто я буду вишивати 800 півхрестиків, оскільки ця робота вишивається гобеленовим стіпком на гобеленовій сітці. Ось тут в цьому районі я буду зашивати фон. В оригіналі ця вишивка вишивається на темно-синій канві. І також хочу вам ще показати свої новенькі ножнички. Ось таке моє придбання на сайті Temu. Я дуже задоволена. Всього-навсього 60 чимось гривень. І така краса. Дуже, до речі, зручні вони. І дуже гарні. Може трішки тільки трохи завеликі. Серпня, і в мене готова норма на цій роботі. Вишила я 812 півхрестиків. Трошки просунувся фон, звичайно, це зовсім небагато, от скільки рядочків я тут повишивала, ну, але все ж таки завдяки рулетці ця робота просувається. Нагадаю, що вона розпочата була ще на початку 2000-х, ще до інтернетний період, так би мовити, і її потрібно завершувати, звичайно ж. Ну, а рулетка мені в цьому допомагає. Мені дуже подобається, що завдяки грі просуваються роботи, які би так і руками лежали, не брала би їх до рук. А тут з'являється якийсь такий азарт, зацікавлені, змінюються процеси, норми невеликі. І так потроху, помаленьку вишиваються всі роботи. Тепер я буду обирати собі друге завдання. Так. І це буде медунка. Ні, це буде подушка за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Зараз подивимося, скільки буде хрестиків, і я вам більш докладно розкажу про цей процес. Так, 400 хрестиків. Нормальна норма. Теж потрібно цей процес просувати, він був розпочатий ще в 20-му році. Вишиваю на старенькій такій панамі з неквадратними хрестиками. І бачите, що мені залишилось трошки більше, ніж четвертина роботи. Ось така ніжна краса тут в мене виходить. Буду продовжувати вишивати ось цю квіточку, напевно. Заповнювати те, що в мене тут є в п'ятцях. Покажу вам таку цікаву квіточку. Це Мірабіліс. Цього року я вперше їх посіяла. Є білі, жовті і ось такі рябенькі. Дуже цікава рослина. Ну, а тим часом в мене вже 22 серпня, і я готова поділитися з вами своїм результатом. Я вишила 409 хрестиків, вишилася в мене ось оця квіточка. І ще хочу сказати, що це дуже приємний і такий розслабляючий процес, на якому тільки відпочиваєш і одержуєш задоволення. Ну, і яким же буде третє завдання вишивальної рулетки? Давайте подивимося з вами, що я буду вишивати далі. О, дуже цікаво. Це процес на пластику. Моя сонячна пташечка, яка була ще розпочата навесні. До Великодня я її так і не завершила. Так, подивимося, скільки тут буде хрестиків. Рулетка обрала мені 500 хрестиків. Ну, але насправді тут стільки немає. Зрозуміло, що я буду вишивати цю іграшку до завершення. Нагадаю вам, що вишиваю її на вініловій канві ниточками DMC. Ну і залишилося мені тут тільки бекстіч. В одну, в дві нитки чорненьким. Якісь там французькі вуслики на ягідках. Подивимося, скільки тут буде хрестиків. І як буде виглядати ця робота, коли я її завершу.
Минув день, і в мене вже є фініш. Вишилося 196 хрестиків. Програма перевела мені бекстіч і французькі вузлики. Ну і я маю ось таку пташечку, таку весняну прикрасу. Спочатку я планувала робити її двосторонньою, зробити такий топер. Ну, але, напевно, все ж таки це буде підвіз. Я вирішила, що вишивати два рази одне й те саме. Це не дуже цікаво. Ну і загалом мені дуже подобається результат, такі об'ємні ці ягідки. Дуже мила робота, як на мене. Тепер треба шукати собі новий процес на пластику, на вінілові канві, на заміну цього. Ну і, звичайно ж, не лінуватись оформлювати такі дрібненькі роботи, тому що в мене вже їх накопичилося досить багато, а зробити їм зворотню сторону, зробити підвіз, в мене якось не вистачає наснаги. Треба цим обов'язково буде зайнятися. Ну а поки що обираю собі четверте завдання. По традиції буде 5 завдань у цьому відео. Так, ну і я вже бачу. Так, це буде великодня моя робота, процес, який я розпочала навесні і вже дуже давно не вишивала. Я з великим задоволенням до нього повернуся. Так, подивимося, яка тут норма. І норма гарна. 800 хрестиків. Ну і нагадаю вам, це вишивка за схемою паризьких вишивальниць з книги про французькі свята. Такий пасхальний семплер, пасхальний сюжет. Ну і наразі в мене вишито ось стільки. Повністю завершена тільки курочка, на ній вишитий бекстіч. Я вишиваю на тканині мурану, такого пісочного, ніжного або молочного кольору, напевно, швидше. Ще покажу вам фото з книги, який має бути результат, яка буде готова вишивка. Дуже гарна, ну а поки що в мене тільки початок, і подивимося, як просунеться ця робота. Вирішила зробити невелике включення. Норму я ще не вишила, але хочу поділитися з вами проміжним результатом. Я вишила всі сюжети, ну те, що в мене поміщалося в п'яльцях, зробила бекстіч. Дивіться, яке це все гарненьке, як гарно тут підібрані відтіночки, яка ніжність. От ці блакитні квіточки, це курятко маленьке, я просто в захваті. Мені дуже подобається така вишивка, взагалі французькі схеми, в мене зараз дві роботи в процесі. Ось так ще ближче вам покажу хрестики, дуже мені подобається. Оцей сюжет з яйцем великоднім, він ще не завершений, але просто не поміщається в п'яльці, там ще бантик не завершений. Тож я буду переставляти п'яльці і продовжувати вишивати. 31 серпня, останній день літа, і я виконала четверте завдання вишивальної рулетки. Вишито в мене 816 хрестиків. Додалися ось тут зелені хрестики, травичка. Тож наступного разу я з величезним задоволенням продовжу вишивати цю чудову роботу. Ну а поки на черзі п'яте завдання. Давайте будемо дивитися, що це буде. Так, вже буде зима. Ні, це буде медунка. Це прекрасно. Будемо вишивати, подивимося, скільки буде тут зараз хрестиків. Дуже добре, що в мене немає повторів. Рулетка обирає різноманітні процеси. Ну, норма невеличка, 400 хрестиків. Я нагадаю вам, якою буде робота ця після завершення. Ну, а наразі в мене ось так. Вишиваються зараз квіточки ці блакитні. Поки я ще не знаю, куди я піду. Куди мене голочка поведе, туди і піду вишивати. Ну, швидше за все, ось тут зверху буду продовжувати. Джмелик в мене вишитий, але не видно, куди він там заліз. Потрібно вишивати квіточки, які зверху.
4 вересня, і я готова поділитися з вами результатом. У мене вишито 422 хрестика. Як і планувала, я пішла вишивати ось тут вгорі квіточки. Звичайно, поки ще нічого не видно, все розкидано. Брала один колір, вишивала його, поки було зручно, брала наступний. Загалом дуже приємний процес, вишивається теж на мурану. Хрестики гарно лягають на цій тканині. Ну, загалом одне задоволення. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Я повишивала 5 процесів, вони всі різні. Просунулися вони в мене, норми були невеликі. Ну, але я, як і завжди, одержувала велике задоволення від свого хобі, чого і вам бажаю. І бажаю вам наснаги, терпіння, тепла, здоров'я, звичайно, і всього найкращого. До наступних зустрічей у наступних моїх відео.